Полювання недоречне, так вважає народний депутат Юрій Береза. В умовах військових дій в Україні постріли на прифронтовій Дніпропетровщині лунати не повинні, навіть якщо на мушках звичайні качки. На думку народного обранця, такі розваги зараз – кощунство. Та це тільки моральна причина його боротьби проти мисливського сезону. Її реальна небезпека. Під виглядом мисливців у напрямку Одеси і Придністров'я можуть прорватися ворожі бойові загони, вважає політик. Не секрет те, що мисливці на сьогоднішній день, вони, як зазвичай, переодягнені в військову польову форму, вони пересуваються певними групами, не по одному, і маючи при цьому зброю. Ну, якраз приховати, при тому, що маючи мисливську зброю, приховати стрілецьку зброю дуже легко. І ця загроза, вона не знялася.